5 лютого цього року мною було подано депутатське звернення до Генеральної прокуратури України з приводу сумнозвісних заяв Медведчука на форумі, на якому він закликав зробити автономію на території Донбасу з створенням парламенту і всяких інших забаганок Кремля. Такі дії класифікуються згідно чинного Кримінального кодексу України за 2 статтями станом на сьогодні. Це посягання на територіальну цілісність і недоторканність і державна зрада. Пройшло вже 43 дні з того часу, як я направив своє депутатське звернення. Я щиро сподіваюся, що наші правоохоронні органи використовують цей час задля якісної доказової бази, яку б вони направили до суду і притягнули такого громадянина України, як Медведчука, до відповідальності, а не задля того, щоб злити цю справу. Чому важливо, щоб ми не забували про кожний вчинок посягання на територіальну цілісність нашої держави? Тому що це не тільки справа Генеральної прокуратури, не тільки справа Служби безпеки, не тільки справа Збройних сил України. Згідно Конституції України, захист суверенітету, територіальної цілісності держави є основною функцією держави і справою всього українського народу. Саме тому наша рішуча позиція має спонукати правоохоронні органи якісно зробити свою роботу, провести розслідування і притягнути громадянина Медведчука до відповідальності за статтями «Державна зрада» і «Посягання на територіальну цілісність і суверенітет нашої держави». Кожна людина, яка буде посягати на нашу державу, має бути покарана, має отримати термін ув'язнення і слугувати прикладом для будь-кого, хто прийде до нас мечем. Хто з ним цим мечем до нас прийде, то від меча і загине. Слава Україні!